Привіт. Как твои справы? Та добре все. Ти що там як? У меня все под контролем. Ты меня знаешь. Что-то я тебя смотрю, лицо все у тебя так поправляется. Ну стараюсь. Поки є можливість, слухай, я зараз десь. Якщо виїду, то мені знову, знаєш, ходити. Понимаешь, к старости люди, как я, начинают это худнуть, а ты начинаешь это как набирать вес. Ну так я ще ж не старий. Ну, добре. Так, Хорошо, Володя, рад тебя слышать. Все, Навзаєм. давай на свистку, обнимаю тебя. давай. Пока-пока. Тримайся. Я проходжу службу на посаді, скажімо так, зв'язківця. Це моя тема. Ти завжди з апаратурою, ти щось там програмуєш, сидиш, щось крутиш. Цим займатися цікаво. Мене звати Володимир, мені 28 років, я з міста Коваль Волинської області. Після 9 класу я взагалі хотів поступати в спортивну школу. Я займався на той момент футболом, я цим горів, ну просто капець. Я прийшов до батька, кажу, так і так, хочу поступати, тренер мені допоможе. Але він каже, та давай спробуємо, напевно, військовий ліцей. І я щось таки подумав, а чому би і ні? А батько був більш таким суровим. Завжди командував, завжди казав, як правильно, як неправильно. Він був командир як на службі, так і вдома. Да. Дозвольте. Да, заходи. Пане полковнику, взвод перемістився у визначений квадрат, у визначене время. БЧС подали начальнику штабу без происшествий. Рад тебя бачить. Я вас також. Все, тогда все по плану, згідно визначених розпоряджень. Понял? Дозвольте йти? Давай. Все. Давай. Зовут меня Шпика Владимир Анатольевич. На днях мне будет 57 років. Я никогда не вагався. Я з дитинства мечтав бути військовим льотчиком, тому що мій отець, мій дід служили в авіації. Але где-то вже на випускних класах я почав теряти зір і зрозумів, що не пройду військово-лікувальну комісію в авиационном училище. Но поступил в командное высшее артиллерийское училище. После выпуска в 1987 году я был відряджен в Німеччину. После Німеччины я был направлен в Туркестанский військовый округ, в Туркмению. И когда распадался Союз, я перевелся по рапорту в Збройні сили Украины. Я понимал, что будет тяжко, потому что тяжко жить в период реформ. Бывали моменты, что по 3 месяца військовослужбовцев затрималась заработная плата, и многие, потеряв стабильность, веру, начали звільнятися. Это у меня зеркальце еще с 2014 года. Как мой этот оберег, талисман. Батько дуже добра людина, але в той час він такий, ну, серйозний. Якщо ти його не знаєш, ти з ним починаєш говорити, типу, що то за дядько такий, якийсь він такий страшний, так, нагнітає обстановку. Як почалося то, він нікому нічого не сказав, ні мені, ні мамі. Сам пройшов медкомісію, пішов в військкомат, і вже тільки тоді, коли він повинен був виїжджати, він нам сказав, ну, от так, я прийняв рішення, я їду.
І це для мене теж було таким досить впливовим фактором для того, щоб піти в армію. Злагодження ми особо таки не проходили. Я приїхав в частину, і буквально ми за пару тижнів поїхали в район виконання завдань. Я побачив те, що дуже багато лишилося ще з такої, знаєте, совкової армії. Дуже багато паперів. Зараз цього набагато менше. Зараз більше молодих людей в армії, більше молодих офіцерів. Досить круто було в тому підрозділі. Я не жалкую ні разу, що мені з тими людьми довелося служити, мати справу, тримати позиції. Ну, такий був час. Було складно, але ви витримали. Печью. Сюда пока не Трошки молодая вже. Все, поїхали ми далі. Все, дякую, Николаевич. У нас 11 позицій сьогодні. Розвести треба, я не знаю. Успеешь в темноте? Починая где-то с конца 2015-го, початку 2016 року, держава начала усиленно финансировать Збройные силы Украины. Я помню, в 2018 году под Мариуполем мы выполнили боевые задания. К нам приезжали с Министерства обороны. Они как раз экспериментировали с новыми пайками продовольчими. Мы пробовали натовские пайки. То я скажу, что наши были не хуже. Печенье с вареньем, сардельки, упаковки, сыр, колбаса полукопченая. На харчування грех жалкуватися. Настя, дивись, я Василя Анатолійовича прошу, щоб тебе забрати до себе. Шо? Мені Анатолійович, надо ваші Анатолійович достоїть його. порнографічні шутки? Не надо. Не надо. Особенно той Вовочка і ти. Да, такі, за них плоские шутки, да, Настя? Мені не треба. Правильно. І з нами зараз на зв'язку Андріана. Можемо обговорити, що ж там і закулісся каже про те, чи досягла Україна успіху у своїх дипломатичних зусиллях до НАТО наблизитися, хоча б поки що наразі не вступити, а наблизитися. Вітаю, Андрію. Ну, справді зараз от в прес-центрі, де зібралися, мабуть, сотні журналістів з усього світу. Как сказал один американский генерал, говорит, когда ты утром встаешь, обовязково ты должен заправить кровать. То есть у тебя тогда будет день спланирован, и все намеченные планы у тебя по часу будут выполнены, которые ты заранее планировал. Поэтому я неделю здесь соблюдал, как встали, сразу заправили кровать. Чтобы день удался. Алло, Бажаю здоров'я кращим людям. привіт. Можеш говорити? Ну, кажи.
Вовик, у меня будет тебе такое прохание. Потрібно, щоб, когда ты будешь в відпустці, заехать до дому к нам. Там в коробочке должна быть флешка. Там 2 флешки будет, такие синего цвета. Так. Там должны быть фото, связанные с АТО, УВОЗ, где ты там есть, я там есть, там побратимы и твои, и мои. И потом я тебе скажу адрес, ты мне пришлешь по новой почте. Добро? Хорошо. Добренько. Та без проблем. Ти зранку снідав? Ні, поки. Та ти ж знаєш, що я тут трошки. Давай я тобі яйця пожарю, вже 9-й час. Ну давай. 2 штучки. 2 штучки. Що, Серега? Є ключ 24? Або плоскогубці. Плоскопці є, ключів немає. У Васильевича что, не можешь попросить, что ли, Серега? А в нього немає на 24. І плоскогубці нема. А мені моя, в мене все є, а от... А что ты не взял с собой? А я ж не знав, що я... Надо всегда знать, когда тебя вызывают, ты должен с инструментами постоянно приезжать, понимаешь? Постоянно. Мне подобается дисциплина. Військова служба включает тебя ценить. Самое головное – это не только свой час, но и чужой. Выполнение задания командой. Все регламентировано. Это мне подобается. Что не подобается? Много есть неадекватных вышестоящих командиров в масштабе Збройных сил Украины, которые не хотят мыслить по-новому. Все просто. Війна, вона вимагає більше рішень, більше дій, якихось ідей, а не того, що ти когось там ходиш своїм авторитетом давиш. Я пам'ятаю, ми тільки заїхали на позицію і почалася стрільба зі сторони противника. І командир позиції мені каже: так, Вова, ти в нас гранатометник? Кажу, да. Скільки разів стріляв? Каже, 2 рази на полігоні. Каже, будемо навчатися. В армії подобається, певно, що порядок. І, знаєте, напевно, те, що в тебе є чіткі обов'язки, ти знаєш, чим ти займаєшся, ти отримав якусь конкретну задачу, ти її виконуєш. Виконав — молодець, не виконав — не молодець, треба краще. Мені взагалі подобається більше маленькі містечка. Коваль є одним із таких міст невеличких, де всі один одного знають, все поряд. Хочеш в школу, поряд школа, секція спортивна, також, все, тобто, компактно. Люди дуже привітні. Де би ти не був, ти все рівно думаєш про рідних, як би там не було, про дім. Так само про батька, як він там зараз, що він. Я не знаю тут. Такі все, це здоров'я, нашла твоя кнопка. Де? Нормально. Нормально, Погано ще. Це вони з капеланом своїм на той момент. В бригаді капелан був. Це вже в самому Маріуполі. Ще до окупації. А ти кажеш маленький, де він маленький? Не говори. Здоровий дядько. Добре, тоді лапуша. Так. Валю, привіт, дівчинку, чому? Так. Давай. Приїде, як ремонт зроблю. Добре. Давай. Ты знаешь, кому вручишь перед морского пехотинца. Наказ есть, клятва здесь. Я знаю, что сейчас он на новой позиции, выполняет боевые задания.
Щиро дякую. Самое главное, что это люди. Команда и люди. Потому что озброение и техника без людей – это просто кубка металла. А людей надо беречь. Выполнять боевые задачи и беречь людей – это самая главная задача. Когда началась Великая война в конце лютого, первые 3 месяца очень много моих бывших побратимов тоже пошли добровольно в ряды сбройных сил, и много погибло. Больше 40. Самое головное в житті – это не результат. Результат ти добьешься працей, наполегливостью. А головне – это шлях и люди, які тебе на этом шляху встречаются. Ты от них с ними знакомишься, заводишь дружбу, познаешь много нового, навчаешься. То есть ты развиваешься. Первым у нас в роду кадровым військовым був мой дед Игуменов Владимир Михайлович. Во время Второй мировой войны он получил тяжкие поранения, мал боевые ордена. Отец мой после выпуска был направлен в повітряні силы на офицерские посады. Я на данный час являюсь офицером 3-го поколения, а мой сын уже 4-го. Я своих детей не баловал, и у меня не было стільки часу, чтобы им уделять. И потому вся увага, вся забота у меня это сосредоточилось на внуке. Я же его бачу, куда ему поступать, и же это все спланировал. Сина звати Дмитро, йому зараз 4 роки. Дуже характером схожий на маму, але зовнішній схожий на мене. От. Ну, такий командир без нього вийшов би гарний, але якщо він не захоче в армію, то вже буде його вибір. Я наполягати. Я вот, когда встаю рано, и как только солнце выходит повыше, я в первую очередь благодарю солнце и Богу за прошедшие сутки. Дальше я обожаю, чтобы все были живы, здоровы. Моя семья, мои близкие родственники, мои друзья, мои побратимы. Ну и третье, обов'язково. Я прошу у Солнца и Божия, чтобы незабаром наступил мир на нашей многострадальной земле. Я скажу, что будет важко. Бажалось, чтобы было это все швидше, но швидше не будет. Будет определенное разочарование. Але ми для прогресу, для розвитку мусимо пройти цей шлях. Я же как старичок уже вот так иду с души.